Перший етап медреформи практично на завершальній стадії. Якщо для закарпатців більш-менш зрозумілі механізми реорганізації первинної ланки і вже в основному обрали сімейного лікаря та заключили з ним договір, то стосовно трансформації закладів охорони здоров'я вторинної, тобто спеціалізованої медичної допомоги пересічним людям, мало що зрозуміло. Я про сільські нічого про це не слышала. Я знаю про медичну реформу багато. Я склав договір з сімейним лікарем, користуюсь її послугами вже на протязі 30 років. Поки про лікарні нічого не підчитав. Читала, що буде все платне. І пологи, і лікування інсультів, інфарктів, первинна допомога. Не в захваті. Не підписав нічого, не хочу підписувати з ним. Ну так піду по ліклініку, отримую направлення і відправлю в лікарню. Ні. Ну так я ходив тепер 2 неділі назад. То для мене новина. Не чув, не знаю, не хочу. Саме погана медицина – це в нас. З 1 квітня 2020 року стартує друга фаза медреформи, яка передбачає трансформацію вторинної ланки. Спеціалізовані заклади законтрактуються з Національною службою охорони здоров'я. Тоді безкоштовно лікування можна буде отримати лише за наявності електронного направлення сімейного лікаря або вузького спеціаліста по профілю. Тож варто подбати про підписання договору з сімейним лікарем тим, хто це ще не зробив. Практично всі наші заклади охорони здоров'я спеціалізовані, це і вторинної, і третинної медичної допомоги, вони є перетворені в КНП, крім єдиного закладу, це Хуська стоматологічна лікарня. У нас майже 100% готовність щодо перетворення закладів. Вони підключені до електронної системи охорони здоров'я. Також в заклади закупили комп'ютерне обладнання. Зараз виготовляються ключі електронного підпису працівникам закладів охорони здоров'я, отримуються нові ліцензії. Національною службою охорони здоров'я попередньо визначено приблизна кількість пакетів послуг, а їх загалом розроблено 27, за які заклади зможуть отримати державні кошти, опираючись на дані за попередній рік. Кінцева ж сума залежатиме від ефективності їх роботи, кількості хворих, правильності кодування та якості надання медпослуг. З 1 квітня Національна служба буде платити за пацієнта. Незалежно від того, що, наприклад, в Ужгороді народила вагітна із Рахова, чи з Берегова народила вона в Мукачеві. Тобто це дуже важливо вибір пацієнтом. Але в той же час це і ризик. Ризик деяким закладам втратити хворих, а деяким закладам навпаки отримати більше хворих. Хворий буде оцінювати, наскільки ефективно працює заклад. Ще у грудні 2019 року вийшла постанова уряду щодо організації і роботи госпітальних округів, яка чітко регламентує, що всі лікарні будуть функціонувати у єдиному медичному просторі. Варто зауважити, попередня постанова від 2016 року передбачала створення у областях кількох госпітальних округів, але її відмінили за недоцільністю. Так, у госпітальному окрузі будуть функціонувати опорні лікарні, кількість яких визначили експерти на основі низки критеріїв. Перший – охоплення населення. Тепер в постанові Кабінету міністрів немає вже поняття блілів, тобто багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування першого або другого порядку. Уже є опорні тільки лікарні. Але якщо їх ділити на бліли, то бліл першого порядку обслуговував кількість населення 120 тисяч, бліл другого порядку 200 тисяч. То із цієї формули в першу чергу і виходили. Тобто, якщо по цій формулі у нас передбачувалося лікарні бліл другого порядку 3, це є 600 тисяч населення, а першого порядку це є 120 множено на 5, це буде знову 600, тобто 1 200 000. Приблизно населення Закарпаття, от стільки має бути оцих опорних лікарень. Тепер ми про бліли вже не говоримо, а це є як опорні лікарні. Доїзд від пацієнта до лікарні за 60 хвилин – це другий критерій. Також цілодобова робота невідкладної екстреної допомоги по пріоритетним напрямках, наявність найкращих фахівців та обладнання. Лише за цих умов лікарні надаватиметься пріоритетна послуга. Пріоритетна послуга тут є в нас – це інфаркт, інсульт, акушерство, тобто пологи, неонатологія, ну і невідкладна екстрена медична допомога. Значить, ці послуги, вони мають в кожному цьому закладі надаватися.
Спочатку експерти пропонували на Закарпатті створити 6 опорних лікарень. Але з огляду на гірську місцевість краю та віддаленість районів, обласна влада обґрунтувала і відстояла доцільність ще 2 опорних закладів. Тож у області функціонуватимуть 8 опорних лікарень – Ужгородська ЦМКЛ, Мукачівська ЦРЛ, Виноградівська РЛ, Хустська РЛ, Бергівська ЦРЛ, Тячівська РЛ, Воловецька ЦРЛ та Рахівська РЛ. Що ж буде з іншими лікарнями – питання, яке наразі у всіх на слуху. Ті заклади, які не є опорними, вони залишаються функціонувати. Вони будуть надавати планову медичну допомогу. Тобто це такі маленькі лікарні, де кількість пологів менше, як 500. Це ті лікарні, де не може надаватися допомога по інфаркту. Це ті лікарні, де не може надаватися лікарня допомога по інсульту. Вони будуть надавати планове лікування. Кожна лікарня має право на існування. Але не можна розпорошувати свій ресурс. Ні людський ресурс, ні обладнання. Не можна дублювати все в нас. У нас це якось неекономічно робилося. Цього тепер нераціонального використання коштів не має бути. Отже, жодної лікарні в Закарпатті не зачинятимуть. Вони будуть існувати паралельно з опорними лікарнями і при ефективній роботі матимуть своїх пацієнтів, залежно від послуг, які зможуть надати своїми наявними ресурсами. Тобто реформа передбачає пацієнтоорієнтованість. Важливий такий момент – співпраця між собою закладів охорони здоров'я. Тому що заклади мають порозуміти, що якщо вони тільки боротися будуть один з одним, то з цього нічого не вийде доброго. Іноді треба навіть об'єднуватися або ділити пріоритети. Ділити пріоритети. Якщо на одній територіальній одиниці є 2 заклади, які надають подібні послуги, то я думаю, тут треба сісти і домовлятися або об'єднуватися. Або, до прикладу, укладати договір закладам один з одним на певні послуги. Проте чимало білих плям поки залишається для медиків. Це робота лікарів у медкомісіях у військкоматах, освідчення на алкоголь і наркотики, видатки на пільгову пенсію, обслуговування ветеранів війни, АТО, чорнобильців, афганців тощо. Хто буде фінансувати це? Адже НСЗУ кошти на ці послуги не передбачає. Тож чекаємо роз'яснень.